працівників культури на Іршавщині, створений у 2012 році. Перший концерт відбувся на честь свят, обласного свята працівників культури, ну, що стало і ініціативою створити хор. Учасниками є, не повірити, прості бібліотечні працівники, клубні працівники і окрема категорія шкіл мистецтв. Ми дуже стараємося, тому що глядач у нас зараз вимогливий, і ми хочемо показати своє мистецтво, свій талант і дарувати радість. Ці учасники, які сьогодні стояли на сцені, це ті ентузіасти, які за так безплатно йдуть співати, тратять свій вільний час, аби насолодитися піснею. А хто, як не працівник культури, буде популяризувати наших митців, яких уже давно немає з нами? Це Петро Світлик, це Василь Гайдук, на щастя, він ще живе, він багато працює з нами і дарує нам свої обробки. Це Михайло Машкін, славнозвісний, всі його знають і його пісню, яка сьогодні звучала. І багато-багато інших наших таких земляків, композиторів, яких вже забули. А їхнє мистецтво живе, пісня співають, пісні співають, а народ не знає, хто написав. А ми стараємося, як працівники культури, ми стараємося це популяризувати, тому що це наше завдання в першу чергу. Долина, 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 долинівка, що не має ледня. Долина, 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 долинівка, що не